Залізничні ворота міста відкрили 22 жовтня за участі віце-прем'єра Бориса Колеснікова, голови області Андрія Шишацького, муніципальних чиновників та адміністрації «Укрзалізниці» запустили відремонтований залізничний вокзал. Отлично. Все хорошо, все нам нравится. Наш вокзал тепер можна назвати одним з кращих в Україні, гідним статусу міста-курорта. Всередині змінилося все – від систем опалення і освітлення до нових стелі, вікон і підлоги. З'явилися інтерактивні інформаційні табло. Добудували приміську залу та залу підвищеної комфортності. Запровадили систему відеоспостереження та безкоштовний доступ до інтернету через Wi-Fi. Тепер у вокзалі працюють турнікети. Аби пройти до потягів, пасажирам обов'язково слід мати квиток. Зустрічаючих до потягів – теж пускатимуть. В каждой турникетной системе предусмотрены технологические проходы. То есть дежурный по турникету открывает этот проход и по прибытию поезда за 10 минут и по мере необходимости за большее время пропускает всех пассажиров для того, чтобы они смогли встретить своих родственников. Подбали про людей з особливими потребами. У приміщенні вокзалу облаштували окрему кімнату для відпочинку людей з обмеженими фізичними можливостями. Це важливо для нашого міста-курорту, адже створює комфортні умови для тимчасового перебування пацієнтів санаторіїв. Так само, як і про пасажирів, подбали про комфортні умови для персоналу. Комп'ютер новий. Стало більш сучасне, удобніше стало працювати. Хочеться виглядати так же добре, як виглядить все навколо. Про зовнішній вигляд. Платформи подовжили та розширили до 7 метрів. Їх накрили та обладнали освітленням. Можна комфортно вмоститися і на дворі. Різних лав для сидіння вистачає. На все «Укрзалізниця» витратила 52 мільйона власних грошей. Чи доцільно витрачати такі кошти? Керівник залізниці категоричний. Громада заслуговує на краще. Не був розділений пасажиропоток пригородний і дальнього слідування. Були постійні толчії, толкучки і так далі. Ми повинні робити все по європейським стандартам. Слов'яни, так і всі наші пасажири, достойні нормальних європейських умов. Слов'янськ – одне з трьох міст, де зупиняється швидкісний Донець-Київ. Тому сучасний вокзал зробить місто ще більш привабливішим. Мер Слов'янська Наля Штепа не приховує позитивних емоцій. Автовокзали і ЖД-вокзали – це ворота міста. І коли люди приїжджають до нас в міст, вони одразу ж бачать по нашому ЖД-вокзалу, який наш міст. І захочеться ли їм зупинитися на нашій остановці, або поїхати далі. Особливістю вокзального комплексу стало поєднання автобусної і залізничної станцій. Ми будемо намагатися разом з губернатором, з мерами містів оптимізувати затрати. Тобто автовокзали, ЖД-вокзали – це удобно пасажирам. Наші касири можуть продавати більше білетів, відповідно, і ми можемо наращувати заробітну плату для наших працівників. Піднесений настрій з пасажирами розділили і представники громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». На їхнє переконання, відкриття вокзалу працює на позитивний імідж міста-курорта. Водночас необхідно узгодити розклад руху транспорту, аби людям було зручно. Пригородний транспорт сьогодні має бути удобним для населення. Якщо автобус має приходити 8, електричка має уходити 8.15, а не наоборот. Інакше... Люди, это будет неудобно людям.